Астрологічний прогноз на 21 вересня. Овен. Можливі несприятливі збіг обставин, несподівані ситуації, незручність або двозначність у відносинах. Не вступайте в сімейні конфлікти, уникайте сварок. Будь-які контакти можуть привести до конфронтації з оточуючими. Приділіть особливу увагу здоров'ю дітей. Тілець. Зірки радять запросити гостей або самим сходити в гості. Цей день буде найбільш сприятливий для відновлення перерваних дружніх стосунків. Увечері тільки відпочинок. Ймовірно, жінок-тільців чекає романтична пригода. Не залишайте без уваги сильні пориви своєї душі. Близнюки. День проходить під знаком духовного переображення, милості, подолання сумнівів. Взаєморозуміння в родині, злагода з партнером, відновлення перерваних дружніх відносин. Слідкуйте за прикметами і правильно їх відлумачуйте. Цей день покаже, наскільки найближчим часом зміняться ваші плани. Рак. Сьогодні бажано відкласти всі рішення і важливі справи на потім, оскільки вам буде складно тверезо оцінити ситуацію і зробити правильний вчинок. Сильні емоції можуть повністю опанувати вами. Щоб уникнути подальших неприємностей, рекомендується обережність і розважливість. Лев. Несприятливий збіг обставин змусить вас активно відстоювати свої життєві принципи або грудьми ставати на захист скривджених і ображених. Ймовірний конфлікт значною мірою ускладнить, а то й зовсім перекреслить виконання ваших задумів. Діва. Ймовірно, сьогодні обставини змусять вас активно відстоювати свої принципи і точку зору. Незважаючи на всі складності, постарайтеся зберегти спокій. На якийсь час вам потрібно усамітнитися, так як будь-які контакти можуть привести до конфліктів з оточуючими. Терези. Сприятливий день для знайомств. Творчий порив, реалізований в цей день, може докорінно змінити ваше життя, піднести на нові, раніше недосяжні висоти. Але не чекайте допомоги з боку рідних і близьких. Робіть все переважно самі. Скорпіон. У цей день з'явиться чудовий шанс виправити деякі помилки. Постарайтеся виробити в собі терпиме і доброзичливе ставлення до навколишнього світу. Інакше з часом сарказм і нервова реакція на все, що проти вашої волі, зроблять вас нетерпимим. Стрілець. Сприятливий день для активного відпочинку, фізичних навантажень, прогулянок. Всі покупки, крім дорогоцінних металів і меблів, будуть вдалі. День добре підходить для колективних заходів, спілкування. Козиріг. Зірки обіцяють успіх у сфері професійної діяльності. Захопленість справою і приголомшлива працездатність позитивно позначаться на результатах роботи. З другої половини дня можливі деякі труднощі, які не слід приймати близько до серця. Невдачі обернуться успіхом. Водолій. День пройде під знаком мудрості, справедливості. Небажано відмовляти в проханнях, проявляти жадібність, егоїзм. Рекомендується жертвувати, радити і прислухатися до порад. Не виключено, що багато водоліїв відновлять дружбу з тими, з ким відносини довгий час не ладилися. Риби. Сьогодні душевний стан риб може бути далеко від гармонії. Не рекомендується сьогодні проводити розрахунки, давати в борг і позичати. Якщо ви знайдете сили впоратися з цим станом, то все буде складатися успішно. Це був астрологічний прогноз на 21 вересня.